раз капитан допоминає. Пуск. Готуйся. Оцю кнопочку. От, оцю. Опа. Можна трошки світло притушити, щоб бачити ці блискавички. Куля заряджається струмом. Цей струм схожий. Заряджається завдяки тертя, стрічки об спеціальні руку. Так. Вимикаємо. А можна мені спробувати? Що, та можна з бомбурумом себе проявити в моєму научному досвіді, так? Ну що, бомбуруме? Ти готовий? Ого, в тебе яка зачіска. Отже, бомбуруме, ти стаєш на цей стілець, так? І тобі треба взятися руками за цю кулю, і твоє тіло буде накопичувати електричний заряд. А мені боле, чи не буде? Ні. Гараж. Отже, дивимось на цього красення, який буде зараз ще більш красивим. О! А давайте тепер причешемо його. Опа! А що ви смієтеся? Оце наука! Космічні закони! А що таке, що? Я тобі поясню. В тебе зараз триває космічна зачистка. Для друзів безкоштовно. Отже, тілашно! Отже, дякую.